триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Сьогодні ми знаємо, що в Росії відбувся той самий парад гвалтівників та вбивць. Вони називають це святом перемоги, тобто святом 9 травня. Багато що говорилося про те, що які наміри має Путін щодо цього свята гвалтівників та вбивць. Говорили про те, що він може саме офіційно проголосити війну Україні, що він може проголосити мобілізацію загальну, цього не відбулося. Тож, що саме сказав Путін у своїй промові, ми зараз будемо розбиратися з нашим наступним спікером. Це Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, добрий день, чи чуєте нас? Да, добрий день, вітаю, чую вас. Як ви гадаєте, що нового ми почули у цій промові? Багато хто говорить про те, що вона була такою кволою, хоча от я подивився, ну мав подивитися, тому що я є журналістом, вона мені не видалася кволою. Ну, тут справа не в тональності, була вона кволою чи ні. Тут головне, що відбулося суто пропагандистське дійство, причому воно було більш таким скромним, обмеженим, не таким, як очікувалось багатьма, що будуть якісь гучні заяви, там, от, які ви згадали. До речі, експерти, зокрема і я, скептично оцінювали можливість оголошення мобілізації чи оголошення навіть війни в зв'язку з мобілізацією чи як передумову мобілізації. Тому що насправді це суперечило саме пафосності цього свята. Крім того, Росія не готова, про це пишуть навіть російські експерти, не готова організаційно, технічно до реальної мобілізації. Якщо вони її будуть її робити, а вони її будуть робити, то покроково і частково. А сьогодні от дуже показово, що крім таких суто святкових нібито заяв Путіна, не відбулося повноцінного параду. Зокрема, не було авіаційного параду. Хоча напередодні були такі прогнози, витоки інформації, що нібито продемонструють, наприклад, літак судного дня. Так, ми пам'ятаємо, ми ще тут жартували, що, знаєте, це буде такий дивний знак, тому що покажуть росіянам, що в разі ядерного нападу, тобто ви тут, росіяни, всі загинете, а от ми, вся ця кремлівська верхушка, ми полетимо на цьому літаку судного дня. Ну, знаєте, тут теж можна такий каламбур згадати, що, знаєте, судний день він буде. І буде судний день саме для російського керівництва. Це лише питання часу і обставин. Але те, що не продемонстрували, взагалі не було авіаційного параду, до речі, не тільки в Москві, в інших містах, ну, можливо, щоб не було якогось дисонансу, що, мовляв, десь є, а в Москві немає. Але, можливо, вони банально побоюються, щоб чогось там не сталося. І в цьому сенсі, от я думаю, що парад, врешті-решт, як і саме це свято в лапках, вийшло не таким, як очікували в Москві. Вони ж, судячи по різних витоках інформації, ще місяць-два тому, вони ж планували, що це буде парад не тільки перемоги 45-го року, а вони хотіли відсвяткувати перемогу над Україною. А не вийшло. Жодних реальних перемог немає. І тому, я б сказав, це свято зіпсованої перемоги. І свято зіпсованої російської політики. Зокрема, політики по відношенню до України, зіпсованої війни, ганебної війни, яку Путін розв'язав проти України. І те, що він намагався якось пояснити, чому він цю війну оголосив, почав, що це нібито превентивна була війна, це от спроба якось вийти з незручного становища. Тому що, я думаю, що все більше питання з приводу цієї війни виникає навіть у росіян, до дурманених російською пропагандою. А от, знаєте, ще до того, що
не полетів цей літак судного дня, так, також є версія щодо того, що таким чином Путін хоче показати, що він нормальний, адекватний, ну, тому що ми не бачили, ми не чули у цій промові, щоб він погрожував ядерною зброєю, хоча він це робив там, мені здається, тиждень тому, говорив там про такі удари, які будуть нанесені. Тож, от, як ви гадаєте, чи можемо ми розцінювати отаким чином те, що він не погрожує ядерною зброєю, що, типу, він хоче показати, що він, ну, рукоподаваємий ще? Ні, ну, він рукоподаваємий лише для обмеженого, для обмеженої кількості лідерів міжнародних, і таких все менше. І то, ті, хто з ним спілкується, намагаються, як правило, його переконати припинити цю війну. Я думаю, що тут причина трохи інакша. В першу чергу це пов'язано з тим, що навіть за російськими дослідженнями, от всі ці розмови про можливість ядерної війни, про можливість застосування ядерної зброї, це налякало вже росіян. І тому і пропагандистські почали цю тему згортати. І думаю, що і Путін теж вирішив її не чіпати, тому що, ну, це було б явним перебором з точки зору залякування. Тобто не стільки Захід вони залякали. На Заході вже сумніваються, до речі, в здатності Росії зробити це. Але залякали своє населення. І в цьому сенсі, я думаю, що вирішили не грати в цю гру на даний момент. Взагалі, я б сказав, надмірність пропаганди, вона зіграла і грає з російським керівництвом злий жарт. Чим більше пропаганди, тим менше якихось успіхів, зокрема і військових успіхів, і тому дисонанс стає все більшим. Так що я думаю, що вони змушені навіть зараз пропаганду свою коригувати, звідси і оця певна стриманість в різних заявах. Ну так, і говорили про те, що російські пропагандони, що вони настільки роздмухали цю ненависть до українців серед населення російського, що далі не зрозуміло, як тут зупинятися, що може бути перемогою, крім там повного знищення України, а зрозуміло, що це неможливо. А як ви пояснюєте, чому він не проголосив там, я не знаю, про звільнення Маріуполя, от як вони хочуть говорити, чи там про захоплення Херсонщини? Ну, розумієте, це пов'язано з тим, що знов-таки нема військових просувань, військових успіхів в Україні. Тому от по Херсонщині, наприклад, варіанти з проведенням референдуму, вони розглядалися. Але виявилося, що на відміну від того, що було в Криму чи на Донбасі в 2014 році, чимало людей, навіть більшість мешканців Херсонщини, вони не хочуть брати участь в цих дійствах. Так, да, вони назбирали сьогодні масовку, і то кажуть, що назбирали з Криму, привезли з Криму людей для святкової масовки. Ну так, саме на Херсоні, так, да, на Херсонщині, да, так. Щоб, да, щоб там просто для телебачення показати. Але для того, щоб провести референдум, потрібні і організація, навіть на організаційні заходи не можуть знайти людей, і тим більше для голосування, я думаю, не вистачає. Тому вони поки що відклали цю ідею, ну і я думаю, що вони ще не вирішили, що робити з Херсонщиною, як взагалі з півднем України. Чи то приєднувати до Росії, чи то створювати якусь нову так звану Народну Республіку маріонеткову. Тому от тут теж ми бачимо зіпсовані плани Кремля. Ну, також ми побачили те, що у цій своїй промові, ну, зрозуміло, що він там мав говорити саме про перемоги Другої світової, у Другій світовій, великі вітчизняні, так звані. Ну, він одразу ж перейшов на тему Донбасу, мені здається, буквально на другій хвилині. От про що це нам говорить, на вашу думку? Ну, знов-таки, це намагання пояснити, чому була розв'язана ця війна, оскільки саме Донбас став формальним приводом для цієї війни, нібито захист Донбасу. Для цього підписали договір про взаємодопомогу з цими маріонетковими квазіреспубліками 21 лютого. Це було саме як необхідність пояснення початку війни, повної війни, хоча в Москві її називають спеціальною військовою операцією.
Але тим не менш, от саме Донбас має бути поясненим. І тому кажуть не про війну з Україною, а про допомогу Донбасу, обмежуючи знов таки масштаби військових дій, хоча вони велися на не тільки на Донбасі, велися в інших і ведуться в інших регіонах України. А от те, що знаєте, ви вже говорили про те, як він виправдовував саме те, що вони вторглися в Україну. Там у мене є цитати про те, щоб це було вимушене своєчасне та єдино правильне рішення, про те, що ми, значить, планували вторгнення, ну, Україна та НАТО, планували вторгнення на їхні історичні так звані землі, включаючи Крим. Він це насправді підкреслив. От багато хто говорить про те, що він фактично один в один повторює тези Гітлера, коли той нападав на Польщу. Як ви гадаєте, яким чином вони використовують саме досвід гітлерівської Німеччини? Я не думаю, що це робиться якось цілеспрямовано. Логіка просто одна і та ж. І вони, можливо, навіть несвідомо повторюють шлях Гітлера, його аргументи, його дії, тому що логіка однакова. От це ж почалося ще в 2014 році, і тоді вже виникали очевидні аналогії. Тому що от питання от Крим і Донбас для Путіна те саме, що було, чим були Судети, Судетська область, в якій мешкало чимало етнічних німців. Це було приводом для відновлення історичної справедливості. І в цьому сенсі Путін діє те ж саме в Криму. От Крим був як для Путіна, як судети для Гітлера. Але що далі? Гітлер почав захоплювати через півроку всю Чехію. І фактично він припинив існування незалежної чеської держави, навіть він її змінив, розколов, там відокремив Словаччину від Чехословаччини, яка тоді існувала. І те саме намагається робити Путін. Так що в цьому сенсі, можливо, не свідомо, не прямо, але він повторює Гітлера, тому що у них однакова логіка агресора, який хоче вести загарбницьку війну, який хоче розширювати кордони своєї імперії. Так що, а все інше, аргументація, можливо, радники Путіна, вони теж повторюють аргументи Гітлера, тому що логіка всіх агресорів однакова. Ну, знаєте, там насправді говорили про те, що багато хто з оточення Путіна захоплюється нацистською Німеччиною, тим, що вони робили, там і про Мединського цього говорили. Ще там цікаво з того, що, ну, там не те, що цікаво, це така була постійна історія, він знову вживав таку антиамериканську риторику, там було про те, що, я тут маю цитувати, перепрошую, Сполучені Штати Америки заговорили про свою винятковість, вони змусили своїх сателітів, я дуже люблю це слово, покірно це ковтати. Але там була така деталь про таких американських ветеранів, ну, тобто Другої світової, яким заборонили приїхати. Ну, таке він, оце було щось нове, мені здається. Як ви це оцінюєте? Це означає те, що от є злочинна американська влада, є хороші американські ветерани, американський народ, з яким ми маємо подружитися, чи що? Що він тут мав на увазі, на вашу думку? Ні, ну це намагання зберегти гарне обличчя при поганій грі. Він же хоче таким чином показати, що нібито немає ніякої міжнародної ізоляції, що нібито от весь світ хоче святкувати, нібито разом з Росією, навіть американські ветерани, а от погана американська влада це забороняє. Але реально головне, от те, про що ви сказали, оце воно ж звучить постійно. З минулого року, і Путін, до речі, в своїй промові це теж згадав, оці ультиматуми, які були на адресу США, НАТО, ультиматуми лунали, але ну це ж не компроміс. Путін сказав, що от ми пропонували компроміс. Які компроміси? Це ультиматуми, які фактично не мали жодної ознаки компромісу, треба було виконати умови Росії. І в таких формах, яких просто це було образливо зробити. І тоді всі експерти, навіть російські, казали, що не буде їх виконання, тому що це неприпустимо, це просто образливо для будь-яких закордонних лідерів виконувати такі вимоги. До речі, теж повторення стилю Гітлера. Гітлер висував, як правило, перед початком війни ультиматуми,
на адресу тих країн, проти яких він хотів починати війну. Так що тут теж повторення логіки Гітлера проявляється. Але от важливо інше, що і по відношенню до Заходу, до США, до НАТО і до України у Путіна проявляється постійна параноя. Для нього це якісь зосередження зла, антиросійськості. Він бачить якісь заговори проти Росії, що вони хочуть напасти на Росію. Хоча ми побачили навіть по цій війні, що Захід боїться напряму йти на конфлікт з Росією. Тому от всі ці вигадки Путіна – це не просто пропаганда, це, скоріше, от знов-таки прояви його особистої параної по відношенню до Заходу. А от знаєте, що я от помітив, мені здається, що це було вперше. Зрозуміло, що я не слідкував за промовами Путіна і точно не слідкував за промовами Путіна на 9 травня, але він тут вперше, мені здається, згадував у контексті Другої світової відважних партизанів Китаю. Це що? Це був таке підморгування в бік Китаю, що ми маємо бути друзями? От як ви це оцінюєте? Безумовно, так. Да. Да, це дійсно був такий жест, комплімент на адресу Китаю, тому що раніше, ну, як правило, таких згадок не було, але вони не так були помітні. А в даному випадку це було підкреслено, і безумовно, зараз Росія все більше залежить від Китаю, чим далі, тим більше. І тому такі жести потрібні для Путіна, щоб, ну, трошки, знаєте, підлабузничати перед китайським лідером, перед китайською владою, тому що економічно Росія, особливо в нинішніх умовах, буде дуже-дуже залежна від Китаю. Так що, да, це нібито така історична згадка, а насправді це було таке політичне підлабузництво перед Китаєм. Ну, також багато хто помітив, що насправді Путін жодного разу не згадав так звану спеціальну військову операцію, він вживав цей вислів багато разів до того. Як ви це пояснюєте? Ну, була ж також новина, було таке дослідження, видання «Проєкт», де вони говорили про те, що, наприклад, росіяни не розуміють, що таке денацифікація, тому вони відмовилися, ну, тому що неможливо було пояснити, що це взагалі. А от що зі спеціальною військовою операцією? Тому що слово «війна проти України» він також не використовує. Ну, насправді, я думаю, що зараз оце якраз ознака того, що навіть Кремлі розуміють, що самі Росії все більше починають це усвідомлювати як війну. Що не спрацьовує ця термінологія пропагандистська про спеціальну військову операцію, що дійсно йдеться про реальну війну. Але використовувати навіть слово «війна» заборонено самою російською владою. І в цьому сенсі вони намагаються зараз поступово міняти акценти. І я не здивуюся, якщо через певний час вони почнуть казати, що йдеться про війну, саме про війну. Тому просто зараз суто термінологічно вони роблять такий своєрідний перехід, щоб поступово повернути в обіг, скажімо так, реальні оцінки, оскільки масштаби військових дій Росії в Україні, вони вже, ну, ніяк не схожі просто на військову операцію. Йдеться про справжню війну, в якій вже багато жертв з боку Росії. Ну і так чи інакше доведеться робити якісь мобілізаційні заходи, а це знов-таки не пояснити логікою обмеженої військової операції. Тому я думаю, що вони поступово вже зміщують пропагандистські акценти, щоб привчати росіян до того, що дійсно йдеться вже про справжню війну. А і от саме тому треба пояснювати, що Росія воює не тільки з Україною, а воює з НАТО, щоб знов-таки не виникало зайвих питань. Я зрозумів. Ну так, тому що вони не можуть перемогти в Україні, тому що, ну, НАТО заважає, і насправді ж вони воюють з НАТО. Зрозуміло. Ну, як завжди, він говорив про те, що планувалася на Донбасі каральна операція. Зрозуміло, що каральна операція – це ж такої нацистської риторики. Знову неонацисти та бандерівці погрожували Росії історичним землям російським. Ми маємо нарешті, до речі, таке
помітити, що вже не бендерівці, а бандерівці. Ну, тобто він вивчив це слово. Ну, ви ж пам'ятаєте, тому що до того було, що там десь, мабуть, у Румунії з міста Бендери якісь люди. І от знаєте, що я хочу запитати в цьому контексті? Все теж видання «Проєкт» робило таке розслідування, і там, ну, вони спілкувалися з інсайдерами кремлівськими, і ці інсайдери, наприклад, розповіли таку штуку, що, наприклад, Путін навіть не розумів, що полк Азов – це там частина Нацгвардії, що це, що воно, ну, якби пов'язано з владою, що це не просто якийсь там нацистський батальйон, про який він так думав. І знаєте, ми ж багато всі ці дні думаємо про те, що там в голові у Путіна, чи він розуміє, що відбувається, чи він живе у своїй віртуальній реальності. От зараз у нас вже 75-й день. До якої версії ви більш схиляєтесь? Ну, насправді, і раніше було помітно, навіть ще до війни, а з початком масштабної прямої війни Росії проти України 24 лютого стало це, ну, абсолютно очевидно, що оці пропагандистські стереотипи, які російська влада вигадує, в першу чергу для внутрішнього користування, вони самі починають в це вірити. От це, в принципі, відомий феномен в політиці. Дуже добре про це політтехнологи знають, зокрема і російські. Але це повторюється постійно. І от всі ці тези про антиросію, от про бендерівців, про яких ви згадували, це якраз наочна ілюстрація того, що вони, врешті-решт, і сам Путін вірить, щиро вірить от в ці примітивні і дуже далекі від реальності пропагандистські стереотипи. І звідси неадекватна оцінка ситуації в Україні перед початком війни, що їх будуть зустрічати квітами, що насправді українська влада слабка, як ніколи, вона буде швидко повалена, що навіть самі українські військові можуть поміняти владу в Україні. Це я просто цитую те, що писали російські експерти в лапках. І Путін от вірить в дійсно от всі ці вигадки. Для нього це реальна картина, як і з його ставленням до України. Він же й досі вважає, що Україна це щось штучне, що насправді немає. Я думаю, що Путін просто не може відповісти. А хто ж тоді воює за Україну? Причому воює з такою щирістю, з такою потужною мотивацією, якої немає у російських вояків. Я думаю, що відповіді на це запитання у Путіна немає. Саме тому, що він дійсно живе в своїй пропагандистській реальності, яку для нього вигадали і в яку сам Путін і врешті-решті повірив. Ну і так, ну ми ж знаємо, що будь-який злодій, знаєте, коли ми дивимося там фільми, чи акторам говорять, коли вони грають злодіїв, то злодій, він же впевнений в тому, що він правий. Тобто злодій ніколи не думає, що він злодій, що він когось вбиває, в нього завжди є виправдання тому, що він робить. От як ви гадаєте, яке головне виправдання у Путіна, навіщо він робить, навіщо він вбиває стільки людей, і українців, і росіян? От якраз по цій промові це помітно. Перше і головне, що це ця теза, от я думаю, зараз стане ключовою. Не просто там денацифікація і демілітаризація пройшло, про що йшлося на початку війни. А зараз, от, що це превентивна війна. Що якщо б Росія її не почала, то тоді б на Росію напали, НАТО б напало разом з Україною. От це буде головна теза. І це ключова пропагандистська теза, і мені здається, Путін дійсно в це починає сам вірити. Друга теза, вона вже традиційна, вона використовувалася і раніше, але з початком війни теж набула таких величезних масштабів. Це, знаєте, от війна нібито з українським нацизмом. Причому навіть російський ідеолог Дугін, ідеолог геополітики імперської російської, Дугін, він навіть почав писати зараз, що треба пояснити, а що таке російський нацизм. Тому що термін постійно використовують, кажуть про нацистів, зокрема і про азовців. Азовці ж для Путіна зараз як правий сектор в 2014 році. Тоді перебільшували значення правого сектору, навіть тоді, коли стали
сигнал очевидно, що нема електорального впливу цієї організації. Вони навіть не прийшли до Верховної Ради, а в Росії все талдичили про правий сектор. От зараз вони точно також роблять якусь страшилку величезну з Азова. Азов вже давно є дійсно полком Національної гвардії. Він не є якоюсь там парамілітарною політичною організацією. А вони плутають Нацкорпус, про який, до речі, взагалі не згадуються, з Азовом. І це вже дійсно стало не просто суто пропагандистською тезою, це має бути одним з аргументів, уособленням оцього вигаданого явища українського нацизму. Тому що про нацизм вони говорять, а підтвердити це ніяк не можуть, тому що немає ніяких серйозних змістовних аргументів. І тому от через згадування Азов вони... Пане Володимире, тут щось у нас перервався зв'язок, але ми вас зрозуміли, що так, що вони вигадують собі ворогів, і насправді вони не дуже вивчають ситуацію, яка є у нас наразі в Україні. Ми пам'ятаємо так і правий сектор, як вони його боялися, і також візитівку Яроша вони дуже боялися, ми пам'ятаємо, у нас це були меми, а вони, росіяни, поширювали цю пропаганду саме як щось таке дуже страшне. Нагадаю слухачам, з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Ми аналізували ту промову Путіна на 9 травня, що насправді він сказав у цій промові. Ми знаємо про те, що він так не оголосив війну, не оголосив війну Україні, не оголосив про загальну мобілізацію, але багато хто говорить, що це б і не мало ніякого сенсу, тому що мобілізація, вона вже проводиться, війна, вона вже ведеться, і якщо б вони зробили це офіційно, то це б тільки погіршило економічну та політичну ситуацію в Росії, хоча вона буде погіршуватися і далі. Зараз у нас будуть новини, після новин я повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.